Досить часто ми ставимо до себе питання, як правильно поєднати кольори в образі. І відповідь дуже проста. Сама природа нам підказує, як поєднувати кольори, щоб це було гармонійно, щоб це було дійсно натурально, природно, а не штучно. І я підготувала для вас декілька таких поєднань, і, звичайно, ви можете їх використовувати, комбінувати, і будете, звичайно, неперевершені, тому що дійсно в цих поєднаннях відтворено саме життя, сама естетика, сама краса і природа. Перегляньте, будь ласка.